Холодно? Час утеплятися. Магазини верхнього одягу Bella Beachy. Це елегантні пальта від італійського виробника. Стильні пуховики із нової колекції, що зігріють вас у зимові морози. Та аксесуари для довершеності образу. Якщо верхній одяг, то Bella Beachy. Ми знаходимось ТЦ Майдан, другий поверх, та ТЦ Міленіум. Також обирай та замовляй онлайн на bellabeachy.com.